використовувати сьогодні буду, як завжди, вудки з кивком та мармишкою. Також буду використовувати поплавчані вудки. Одягаємо 5, 6, навіть і 7, а можна і більше мотилька. Будемо шукати того лінового карася. Ну що, друзі, тоді вперед і спробуємо впіймати декілька карасів з-під криги, адже це велике задоволення. Спробуємо шукати карася зранку, адже погода просто шепче. Бісова душа, не бачу вже нічого. Ну. Мармишка малесенька, мотильок такий собі гарнесенький, але також малесенький, це ж не влітку червачок. Я надіну тут зо 5 мотильків, а там далі побачимо. Якщо не буде клювати, то ми тоді й додамо. І робимо перший заброс сьогодні зранку. Виставляємо глибину. Ну давай, давай, родной, давай. Еле-еле. І я трішки поспішив, скажу вам відверто. Ага, він знову клює. Давай. Зійшов. Зійшов. А зійшов тільки завдяки тому, що дуже маленька мармишка в мене. Але ми будемо далі пробувати. Головне, що я побачив першу покльовочку. Це говорить про те, що в принципі я... Оба, знову покльовка, дивіться. Ох. І є у мене перший карась, хлопці. Гарнючий карась. Спробуємо його трішки заховати, а то зараз нас тут обурують. Гарненький карасик. Розставлю ще одну чи дві вудки по іншим лункам і будемо сидіти відпочивати. Очікувати будемо рибу. Ось чергова покльовочка. Ну давай, дружок. Оба, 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 оба. Ух ти. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Славнючий карась, славнючий. І на другу вудку також клює. Вон, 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 вон. Оба. Славнючий карась. А, красунчики, красунчики, мої красунчики. Дякую вам, дякую, що ви клюєте і даєте мені отримати задоволення. Дякую. Пробуємо трішки пограти мармишкою. А вдруг нам вдасться, а тут десь сидить карась. Ночу ночував тут, а ми йому зараз зранку під самого дзьоба. Раз, але нема раз. На річці я вже, мабуть, десь години-півтори. Продовжуємо далі рибалити. Карась, як я казав, дуже хитрий. Інколи він повністю замовкає, а потім він десь проходом підходить і розпочинає потрішки клювати. Таке враження, що от десь він тут крутиться і десь він помаленько підходить і проходить це місце. Посиджу ще тут декілька годин, мабуть. Інші вудки я розставив по іншим місцям, для того, щоб також пошвидше знайти якусь робочу луночку і не втрачати час, тому що сьогодні передавали, що з обіда має бути дощ, а якщо піде дощ, то відповідно я не зможу рибалити і не буду тут сидіти на кризі. Ну, що зробиш? Оба, риба. Ого. Ого. Оце славнючий карась. Погляньте, який файний. Оце карасіна. До речі, я на річці вже не сам.
Я думав, що я тут рання птиця, але не в цей раз. От, уже там поряд є хлопці, розійшлися по всій річці, бачу. І стоять, заглядають до лунки. Можете 5 вцепити, вцепляйте 5, можете 6, вцепляйте і 10 навіть. Це карась, і він дуже полюбляє, коли хороший такий жмуток, щоб він шевелився там особливо. І тоді є можливість його впіймати, ну більша можливість, будемо казати так. Люта погода така, от, ішов сніг, потім пішов дощ, от, але ми продовжуємо сидіти. Здається, ще куртка не зовсім промокла, плащ я не брав з собою, ну якось, я не думав, що так все раптово. Прогноз погоди передавав з обіду вже, якийсь там дощ та зміни погоди, от, але все змінилося раптово, такий страшенний вітер, хлище, що, але всі сидять, очікують і скажу відверто, що, ну що, ну рибалка потрішки йде і карасів я вже впіймав, доволі таки гарних карасів, усе чудово, зараз на даний час трішки замовкло все, от, але це ж карась, чи одним словом це рибалка. От поклювка, поклювало, клюнуло і покинуло. Одним словом, це ж рибалка, хлопці, і не може бути тут ніяких претензій, як то кажуть, хоч сиди, хоч не сиди, але нас сюди тягне нібито магнітом, от, і ми сидимо. Таке враження, що хтось збоку, мабуть, дивиться та й каже, вони що, жадні там на рибу чи що? Та ні, ніякої жадності немає. От, просто, ну просто це таке задоволення певне. Сидиш, відпочиваєш і кайфуєш від того, що ти ловиш карася. Покльовочка знову була, ось попустив ліску і є. Ух ти! Ось він. Ось він, да. Він навіть запутав мені дві вудки. Ти бачиш, що зробив? Поряд дві вудочки і він трошки мені наробив діло, але карась дуже гарний. Так що все нормально. Треба себе поводити дуже обережно на кризі. І якщо ви маєте хоч трошки сумнів в тому, що крига недобра, то не потрібно йти на таку рибалку, тому що ні одна рибалка не варта вашого життя. Ось зараз поставлю чергову таку мармишку, яку мені тільки що вірвав карась. Мармишка дуже малого розміру, але вона показує якийсь певний результат. Зачекайте, в мене покльовка, здається, да. Да, покльовка. Ай-яй-яй. О! І спрацювала моя ося вудка і впіймала мені славнючого карася. Бачите, вудка старенька, саморобна, але карась славний. Дивіться, який гарний карась я впіймав. О, достойного розміру карась. От у мене покльовка. Оба. Ай, зірвався. От зірвався і те, що я говорив, що відірвав мені мармишку. Так, відірвав тільки що мені мармишку, карась черговий, гарний був карасик. Зараз буду перев'язувати нову мармишку. От, отакі-то справи. Була покльовка, я без мармишки залишився. Багато рибалок дивуються, що чому ми використовуємо на своїх водоймах от товсті ліски, да, там 0,12, 0,18, а інколи навіть хлопці використовують і 0,2. А ось вам уже такий результат, це в мене не перша рибалка, коли я залишаюся без мармишки. Тобто 0,10, можливо, вона просто не суперової якості, якоїсь там японської чи там ще якоїсь, а проста бюджетна ліска вона не витримує, але от не витримала чергового гарного карася. Ну, карась був десь такий, може, там грам 300 під 400, і вона дринь, і все. Бо мільчого бере дуже добре. О, трішки додамо ліски сюди. І зараз налаштуємо вудку. О, ось так. Ось воно дно. Опускаємо і спробуємо цей раз підняти трішки мармишку. Ну, там, я знаю, сантиметрів 3-4 від дна. Ось вона покльовочка. Дивіться, уважно. Ну, давай. І є карась. Бачили, як поплавочок ходив? Ніжно так. О, диви, та що ж це за комедія? І знову ліска моя врувалася. Ну це прямо якесь знущання.
Мармишку віддавай, друже. Урвав знову. Тільки взяв в руки і ліска урвалася. Тільки жорсткость трошки почув і все. І зразу бац, ліска. Тоненька ліска. На превеликий жаль, погода дуже портиться, зараз пускається сніг, і чим це все закінчиться, ще ніхто не знає. Найгірша ситуація може бути така, що намочимо плечі та й підемо додому. Але як не крути, але в мене вже є риба. Що, одним словом кажу, що рибалка бомба. Покльовочка тут і тут. Ну давай, давай, родной, давай. Опа, а зійшов. А гарно клюнув. Прям таки хороша була покльовочка. Підняв поплавочок до гори. Ось знов. Давай, друже, давай. Опа. Карасик. І маємо карасика чергового. Гарненький. Холодненький такий. А водойма дуже велика, десь порядка 72 гектара. Але, на превеликий жаль, глибина цієї водойми замала. В цьому місці глибина плюс-мінус 1,82 метри. От у нас була чергова покльовочка. Ось вона, ось. Давай, родной. Давай. Не може ніяк він підняти нам поплавочка. Ну, що ж ти там пробуєш? Ну, давай. Ось є карасик, черговий карасик у нас є, так що не все погано. Дощ іде, промочив нас майже до нитки, але він нас не налякав, і я сидів до останнього. Я довго підбирав якісь хитрощі, підбирав мармишки, робив заміну мармишок, але мені вдалося, і я отримав безліч задоволення від такої зимової рибалки. Якщо моє відео було вам цікаво, поставте пальці догори. Також підписуйтесь на мій канал і не забувайте вступати в групу, яка знаходиться на сторінках Фейсбука. Ссылка буде в описі під відео. З вами був Олег Яворович. Бувайте здорові, до нових зустрічей.